Привіт, мої активні і позитивні! Ми продовжуємо свій Tour de Ukraine. І сьогоднішній блог я би назвала сакральним. Отак, поїхали! Храм, або хтось навіть називає його монастирем, знаходиться на околиці невеличкого галицького села Розгірча. Це Львівська область. Ніби і відкритий, але водночас прихований від сторонніх очей проліском. Перші згадки про храм у Розгірчі датуються 15 століттям, але учені припускають, що його використовували ще в язичницькі часи. Під час археологічної експедиції у 1990 році біля храму у скелі було виявлено землеробське поселення 7-8 століття до нашої ери. Із 14 по 17 століття цей храм належав отцям Василіанам. Ченці дали обіт мовчання, але не були відлюдниками, і на свята до печерного монастиря пускали місцевих жителів. Певно, тому святиню і зберегли до наших часів. До речі, там досі проводять служби, але вже місцеві священники. Храм для туристів відкритий будь-якого сезону, і селяни радо показують туди дорогу. Дістатися Розгірче найлегше зі Львова, автомобілем чи автобусом у напрямку Стрия. До речі, якщо затримаєтесь на екскурсії, то у селі є кілька комплексів відпочинку, де можна з комфортом розташуватися. Плануйте свої майбутні вікенди і побачимось в новому блозі. Па-па!